Партнер трансляції – компанія «Веставтохаб». Вітаю, з вами духовна абетка, мене звуть Марія Вавренюк. Сьогодні говоримо про життя монастирів та актуальні новини на тему церкви та релігії. А разом зі мною сьогодні намісник Луцького братського Хрестовозвишенського монастиря ігумен Никодим Смілий. Вітаю вас, слава Ісусу Христу! Слава навіки! Отже, Никодиме, пропоную почати нашу розмову з вашої історії, так як ви є монахом і проживаєте у монастирі. Розкажіть, як давно ви прийняли це рішення? Ну, зріло воно ще з юності, я так ще в 14-15 років задумувався. У мене був такий друг, сусід, який для мене був там духовним авторитетом, і він в свій час теж пішов цим шляхом. І я так задумався, уявляв собі, що чернецтво – це якби таке трохи вище служіння, коли ти повністю всецільно віддаєш себе на служіння Богу, церкві, вітчизні. І в принципі, 18 років я написав прохання митрополиту Луцькому Волинському Михаїлу. Тоді якраз відроджувався з руїн древній Жидичинський монастир. І мені щойно, ну, я з 10 класу вже якби їздив туди допомагати браті, то я вже бачив, розумів, що це, як це, я мав бажання бути саме в цій обителі. І коли мені на літніх канікулах я пройшов там певний послух, вдома сказав, що це якби така практика семінарії. І коли виповнилось 18 років, я на третій день написав прохання про постриг. І в 2006 році мене постригли у Рясофор. Нарекли тоді таке ім'я древнє, Пімен був, Інок такий. І от з 18 років почався мій шлях служіння церкви в чернечому такому покликанні. Тобто з юного віку? Так. А скажіть, є якісь обмеження вікові, от потрапити в монастир? Ну, власне, я і хотів якби взнати, чим скоріше, чим раніше, коли можна було прийти мені в монастир, то сказали, з 18 років, коли ти вже маєш якби документи повнолітні, сам за себе можеш приймати певні рішення. Ну, звичайно, що тоді всі мені, вся родина говорили, що що ти бачив, ти життя ще не бачив, нічого не знаєш ти, що це за розум 18 років, от це, що ти там можеш сам підписувати документи. Документи це там нічого не означає, а треба було попробувати і пожити, і туди, і сюди. От. Ну, але я знаю для себе, що якби б я тоді не зробив цей крок, то, можливо, ця мирська суєта, воно б мене, може, затягнуло, і я би не став би на цей шлях. От. І я не впевнений, що я тоді був би щасливий, тому що от, в тому стані, в якому я зараз, от те, чим я займаюся, що я роблю, от моє служіння Богу, я от розумію і відчуваю, що це моє покликання. От я не шкодую ні разу про те, що я от зробив такий крок. От. І не бачу себе в якомусь іншому, якби поза монастирем, поза чернецтвом. Тоді у ваші 18 років було у вас якесь уявлення про монастир? Як це? Що це? Тому що знаємо багато прикладів. Люди думають, що сучасні монастирі – це має бути щось схоже з монастирями ще 2000 років тому. Ну, на початках так. Це ж начитався житті святих, як вони там чуть ли не літали, порхали, як метелики там постились, в пустелях жили, їм там ангели являлися, Богородиця благословляла. Я собі уявляв, що це я теж буду в такому середовищі ангельському. От. А прийшовши і поживши от на послузі, побачивши зсередини життя, от, я зрозумів, що це от справжнє училище благочестя, можна так сказати. А в училищі є і відмінники, і двієчники, от, є і ті, хто приходять не за покликанням і потім відсіваються, і ти бачиш це. Тобто я от дуже швидко, монастир тільки починав відроджуватись, умов тепличних не було, таких всього готового, чистенькі келії зремонтовані, там, річка, а якраз були такі от моменти
аскези і подвижництво. Води нема, тільки одна електрика заведена якимось там дротом, газу немає, теплих, ну, помитися, от щось такого, там варити, їсти, це все на дровах треба було. Це при тому, що це був, ну, Жидичин, недалечко від Луцька, ти розумів, що от тут через поле цивілізація, і ти можеш в будь-який момент повернутися, жити собі нормальним життям, навіщо це тобі? А ти от на тих сквозняках, без вікон, без дверей, в певній мірі, як якийсь такий бомж, перебуваєш от тут, і якби, ну, чи дійсно це тобі потрібно. Але, власне, оця така романтика оцього такого відродження, оцей такої аскези, ти уявився, що, ну, ченці ж так само уходили в пустелю, без умов, без нічого жили, вони якби мали теж свій вплив, і я мав можливість от на цьому утвердитися. Тобто, коли вже монастир більш-менш став на рейки, вже підремонтували, зробили якісь певні умови, ну, ти вже до цього відносився, от так, що, ну, чуєте, ми починали, тут взагалі нічого не було, а зараз от краса. От, воно так закаляло дух, виховувало. От, і, можливо, в дечому навіть от на сьогоднішній день десь навіть і сумуєш за такими часами, коли це все було в такій руїні, і ти дійсно мав відчуття от такої близькості Бога, от віри в тому всьому, що от ти в таких умовах, а Господь про те пам'ятає і дає тобі. Не дає тобі замерзнути, дає тобі поїсти, можливість там помитися, ну і для елементарні такі речі, от, яких ти бачив промисел Божий. Нараз чуємо від людей от такий міф, що чим далі від цивілізації, тим краще. І справжні монахи мають усамітнюватися, обмежувати себе навіть от в звичайних благах і умовах. Що ви можете сказати, от сучасні умови, там, нормальні келії, як ви сказали, як це впливає на ченців, чи взагалі якось впливає? Тут основне питання і момент в тому, який є сам дух от монастиря, чи він є от такий, якби, збудований так на принципах такого от подвижництва, і ти можеш жити в нормальних там якихось ремонтах, в тому всьому, але розуміти, ну, а завтра не буде такої можливості, ну, і слава Богу, значить, буде там, але головне з Богом. От, чи ти от прив'язуєшся до цього? Чернець, воно виховує в тобі розуміння того, що ти бути задоволеним тим, що маєш. От Господь тобі дає, і ти відчуваєш оці принципи євангельські, коли Господь казав, не турбуйте, що вам їсти, що вам пити, або в що вдягатися, бо Господь знає про цю вашу потребу. Тобто ви не будете там не залишитись. Звичайно, що ти не будеш там жирувати в ізобілі якомусь, бо це теж є гріхом, тобто надлишок цього всього. Але от саме відчуття оцього такого життя по Євангелію, присутності Божої в цьому, в твоєму житті, воно от так дає тобі натхнення жити. От, і, ну, от в таких монастирях тоді хочеться подвизатися. І тут уже ти сам для себе вибираєш ту міру строгості, от, стримання, бо, в принципі, по суті, монастир, колись один богослов, він цікаво порівнював життя монастирів. Він казав, що якщо ми хочемо виростити якісь такі екзотичні квіти, от, які в наших широтах не зустрічаються, то ми робимо що? Будуємо теплицю, парник. Тобто створюємо умови, от, закриті умови, там, де мікроклімат, от, і тоді ці квіти розцвітають, тоді там появляється той певний благоухання, аромат, і ти туди заходиш, і ти це відчуєш як чудо, і не хочеш звідти навіть уходити, от, хочеться ще і ще туди приходити. Але, кажу, спробуйте залишити в цей парник відкритими двері, щоб вони були нарозпашку. Відповідно, холод, от, або засуха, бо все воно проникне в це середовище, і ці квіти, вони загинуть. Тобто нічим не буде відрізнятися від іншого середовища довколишнього. От, в цьому, в певній мірі, і монастир, він так, він в якійсь мірі це є така закрита структура, тому що для того, щоб дійсно стати отими такими квітами запашними, щоб здобути якісь оці плоди духовні, людина повинна над собою попрацювати. І дуже часто суєта, вона заважає людині розвивати в собі оці духовні якості. От коли ти дивишся на той світ, от, звичайно, що ти розумієш, що і сатана дуже не хоче, щоб були такі люди, які були прикладом для інших. Взагалі, чернецтво, воно зародилось
тому стані, коли християнство як таке, ставши мирською вже релігією, в державною релігію Візантійської імперії, воно почало трошки занепадати ті його основні постулати отого благочестя, віри. І ченці це були ті християни, які хотіли дійсно вповні, досконало дотриматись євангельських принципів. Тому вони уходили з світу, от, щоб це краще було от робити цей подвиг. І в цьому плані от монах – це досконалий християнин, який от повинен бути прикладом того, що, в принципі, жити по Євангелію, жити за заповідями Христа – це можливо. Важко, складно, але можливо. От, через певні якісь обмеження. Але кожен це вибирає добровільно. От, це не значить, що всі повинні кинути все і закритись в монастирі, от, тому що це теж служіння. Кожному своє. Хтось в сім'ї повинен бути. І так само сім'я – це повинно бути зразкова така, як домашня церква, як такий живий організм, одне ціле. Тобто батько повинен любити матір, вони обоє повинні любити своїх дітей, в любові повинні зростати діти, щоб потім оцю любов передавати іншим. І тому, от коли хтось каже, що о, там пішов в монастир, а він так живе, я кажу, ну, кожен згідно своїх обітниць буде давати відповідь Богу. Чернець не за те, як пообіцяв, а як виконав. І сімейна людина так само не за те, що женився там і залишив після себе слід. Ні, який ти слід залишив? Слід теж буває різний. І ти теж давав клятву на Євангелії, що ти будеш любити, не зраджувати, жити в сім'ї от, за, згідно заповідей, згідно закону любові. Тому це така... Не всі, хто говорить, монастирі спасуться, ну і не всі, хто в світі живуть, пропадуть. От це ми повинні розуміти. А якщо повернутися до теми монастирів, то чи всюди однаково? Чи всюди статути однакові? Чи тут уже індивідуально там намісник вирішує, чи уся громада ченців? Як це відбувається? Є певний устав загальний, згідно яким живуть ченці, приймають його, тобто загальні правила, що є основним. Навіть от одяг ченця, він багато в чому є символічним, навіть от шкіряний пояс, він символізує, тобто так він з мертвої шкіри, тобто те, що людина повинна умертвити всі собі такі плотські пристрасті, і три таких шва прошитих, це на поясі, вони теж символізують там послуг, стримання і нестяжання. Якби це от те, щоб нагадують. Вервиця, яку ми носимо на руці, це от чотки, на яких ми це... Те, що ми постійно повинні молитися, перебувати в молитві, кожна, яка вільна є хвилинка, от ми повинні от практикувати оцю молитву, спілкування з Богом. От чорний колір як символ відречення. От, ну, мантія – це плащ, який не має рукавів, тобто ми зобов'язаємося не мати своєї волі, тобто все робити з благословення і з послуху до старших от в такому плані. І є, звичайно, що певні якісь свої місцеві звичаї і традиції, от стосуються внутрішнього життя монастиря. Чому прислів'я існує в чужий монастир зі своїм уставом не лізь? Тому що, наприклад, правила загальні вони є для всіх, а якісь певні звичаї, от такий устав внутрішньомонастирський, він в кожних є різний. Тобто це стосується і розпорядку дня, от, і якогось там особистого вже там життя в монастирі, там тих правил, яких там молитовних, щодо роботи. От, ну, взагалі, от такі. В ченців, в греко-католиків студійського уставу, в них є тип ікон – це книга правил, а є книжка, так називаємо, наші звичаї, тобто і те, що в них якби, ну, от їхній такий звичай, як вони ведуть. Але це так і в кожного монастиря є то. От, власне, католицьке чернецтво, воно трохи відрізняється тим, що в них поділене воно на ордени, досить багато орденів, строкатитки. Цікава теж така традиція, практика. І кожен орден, в них чітко прописано їхній статут, устав і те, чим вони займаються, сфери їхньої діяльності. Там, наприклад, одні там освітою, місіонерством, проповіддю. Це там домініканці, єзуїти, це бенедиктинці, це аскеза і кармеліти, по-моєму, не кармеліти, а камедули, якби там орден, не дуже, навіть, мовчальники такі, що вони навіть між собою не спілкуються.
Тоді є ті, які соціальним служінням займаються, от в них це прописано. Тобто їхня от труд в цьому заключається. І кожен же собі вибирає під себе. От хтось хоче посвятити, от, ну, сім'я – це якби не його, не може він жити в сім'ї, він хоче посвятити своє життя Богу і займатися от служінням соціальним, там, з сиротами або з бездомними, або з людьми неповносправними, якби, які самі не можуть якби обходитись без допомоги. От. І вони займаються цим. Є ті, хто от науку любить, богослів'я, вони йдуть. Ну, я точно не знаю, але мені казали, щоб стати монахом-єзуїтом, то ти маєш бути 15 років послушником, захистити дисертацію, здобути ступінь богослів'я там, чи кандидатську, чи докторську. Тільки тоді ти можеш піднімати питання про те, щоб стати ченцем ордену єзуїтів. От, навіть отакі. Це їхні такі звичаї, традиції. Ну, це те, що я так чув. От, у нас воно... Якісь такі особливості от в православному монашестві? У православне воно таке більш узагальнене. У нас загальний устав, і вже кожен монастир дивиться по змозі, от, що він може ту чи іншу функцію виконувати. От, наприклад, монастир в Чернівецькій єпархії, Банченській, так, от, Московського патріархату, у них там великий сиротинець, вони займаються от тим, що діткам допомагають. Причому вони стараються таких, забирають діток, яких там мало хто взяв би от, з обмеженими можливостями, і вони їх от, якби, виховують там, якби це. От, інші монастирі там мають при собі якісь там іконописні мистецтва, розвивають іконопис, тобто це там, ну це ж теж не кожен може, це талант треба мати. От, хтось там має, займається освітою викладачів от в академіях, там київські, ще там які. Ну, кожен, яку має можливість і змогу, той так от старається. І це. Ну, зараз дуже так стало, якби розвиватися це соціальне служіння, тобто допомога тим, хто потребує. Бує, от катехізація, місіонерство, це ці недільні школи і для дітей, і для дорослих, це те, що ченці, вони мають трошки більше часу і можуть приділити це якби ближньому. Хоча це теж уділ, не кожен може бути вчителем, не кожен з ченців вважається достойним навчати іншого, тобто завжди по смиренню там каже мені, щоб мене хто навчив, та я буду вчити. Але коли є такі, приходить можливість, благословення, бере цей подвиг і працює над цим. У нас в Україні церкви об'єднуються в єпархії. От у нас є Волинська єпархія. Монастир якусь окрему роль, якесь окреме місце має? Чи як і будь-які храми, от це частина єпархії місцевої? Є два варіанти. Є монастирі, які підпорядковуються місцевому правлячому архієрею, і є монастирі, які мають так звану ставропігію і підкоряються напряму предстоятелю церкви. У нас на Волині, це в Московському патріархаті, Зимненський монастир, він ставропігійний. Він на сьогоднішній день напряму підкоряється митрополиту Онуфрію, а не митрополиту Володимиру, Володимир-Волинському. От він до них не має відношення, вони напряму вказівки якісь там і підкоряються Києву. От, тобто є от такі два варіанти. Але взагалі в області, в єпархії, правлячий архієрей владика, він є священно-архімандритом монастиря. Ми, якби керівники на місцях, нас називають намісниками. Тобто ми від імені єпископа правлячого поставлені керувати тут на місці, але завжди останнє слово за владикою, тобто якісь серйозні такі рішення, вже приймає, ну, і до нього апелюють. Якщо навіть браття з чимось буде незгодна з намісником, вона може апелювати до владики. От таким чином. То це називається священно-архімандрит. От він, якби, монастиря. То владика, наш владика Михаїл, він священно-архімандрит тут на Волині наших монастирів. От ми напряму підпорядковуємося йому. От ще кажуть, що є монастирі закритого і відкритого типу. Це як? Взагалі, ну, така от традиція, от, вона, ну, древніх монастирів, це так, вони закриті були для мирян, вони жили там на той час таким високим аскетичним духом, але, звичайно, вони і самі себе забезпечували на тому ж момент. Не потрібно, ну, не використовувалась ні електрика, ні газ, ні інші такі от речі, і ченці самі оце все собі забезпечили, вони могли собі дозволити закритися
від світу, тому що ніяких коштів там такого їм було не потрібно. На сьогоднішній день ситуація помінялась, і тому монастирі стараються бути максимально закритими внутрішнього життя, але богослужіння от, і якісь там певні проекти, там соціального служіння, ще там, ну, вже тоді, хто має змогу бажання щенців, вони якби провадять, бо не всі, дехто хоче, от, власне, скити, це такі певні обособлені місця від монастиря, там більш строгіший устав, туди менш дозволено. Хто щенців не бажає от, бути таким публічним, він тоді вже приймає рішення, він йде на скит і вже на скиту подвизається. Монастир підтримує це скитське життя, те, що їм не вистачає, якби, самим, коли вони от, своїм натуральним господарством, але вони вже там більше аскезі, в більшій молитві перебувають. От. На Афону, взагалі, на сьогоднішній день таке різнотипове чернецтво по аскетичних цих критеріях збереглося на Афоні, на Святій Горі, на цьому півострові, це Чернеча Республіка, і там от три види – келіотне, скітське і спільножитне монастирське життя. Келіотне, келія – це от певна така от хатиночка з капличкою, там ченці один, двоє може бути, якщо там вони беруть відлюдники, а троє там стариці, там учні, ну і там до десяти вони собі такою келією живуть, до них навіть може не бути в сані, священник приходить, звершує богослужіння, духовний його кормляє, а так вони от живуть цим аскетичним повинним. Скіт – це таке певне як поселення, тобто кожен має окремо свою хатинку келію, живе, займається рукоділлям, сам себе забезпечує, там хтось різьбою по дереву, хтось ікони пише, кошики плете, реалізовує в великих монастирях, там туристам отримує за це певні якісь кошти і себе харчуванням забезпечує, або служіння спільне, там субота, неділя і свята вони сходяться. А так кожен має своє окреме правило і живе в цьому своєму такому будиночку. І спільножитний монастир – це таке, як гуртожиток, от, тобто ченці живуть разом, спільна трапеза, спільні богослужіння, послухи, тобто загальні на загал. От, і дехто вважає, що оці келії, такі от відлюдники, це найбільш такі важкі подвиги. Насправді, святі отці говорять, що саме спільножитний монастир – це самий важкий спосіб чернечого життя. Того, що в спільножитному монастирі, ну, як колись сказали, от, що армія, це от, прийшов в армію, і там фальш зразу виходить назовні, там видно, яка ти людина, то так і в спільножитному монастирі. Тобто твої всі оці негативні, позитивні якості, вони зразу стають видними, викриваються, бо ти в середовищі ченців живеш, і, звичайно, що з ближнім важко комунікувати, тому що в нього є якісь свої певні поняття, звичаї, звички, розуміння, воно тебе може не влаштовувати, може десь там продати, ти повинен це сприйняти з терпінням, з послухом, служити ближньому. І от, власне, спільножитний монастир – це гірська річка. Туди каміння всяке потрапляє, колоте, ламане, гостре, але оця течія, вода, вона рухає тими камінцями, один об одного труться і стають гладенькими галькою, такими от приємними, коли ти береш. Отак і ченці в спільножитному монастирі. Вони приходять різними людьми, але оцей послух і бажання служити одне одному, воно робить їх якби кращими, вони от вчаться бути, ну, кажуть ченці, що це мають бути ангели на землі. От, власне, як я вже казав, таке училище благочестя, там ти пізнаєш всю цю науку терпінням, постом, смиренням, от, ти себе вдосконалюєш, щоб стати отим, хоча б, щоб приблизно десь приблизитись до ангельського життя. Ви згадали про прикладне мистецтво, яким займаються монахи. Чим ще заробляє гроші монастир і чи платить податки? Монастирі, вони в основному, це що, пошив одягу церковного, якісь столярні роботи, розпис, от, якби, образотворче, це ікони, або це розписи церковні, стін там, то всього. Сільське господарство теж. От. Ну, але, в принципі, в основному це все такого для внутрішньоцерковного вжитку. Тобто, воно, ці всі речі, вони не є там доступні, так, як в супермаркеті, їх ніхто не реалізовує через якісь там базарі, супермаркети. Це монастир зробив, і в монастирі його ж, якби, люди
хто має бажання, може придбати там, чи за якусь фіксовану ціну, чи за пожертву залишити. От. Тому, в принципі, ну, податків церква не платить. От. Але ну, вона і не має такого можливості займатися цією торгівлею десь так, якби, ну, і не займається. Я не бачу, щоб в супермаркетах там якийсь відділ був, де там от якийсь монастир рекомендує, та продукція. Тобто, якщо роблять якісь речі, ну, то церква, якась громада бачить, ага, це монахи робили, воно приємно, що це ченці з молитвою робили. Вони замовляють так. Хоча є багато приватних фірм, які теж займаються, і мирські люди цим роблять утвар церковну, ще там, вони реєструються, вони вже платять податки, якби це. От. Ну, тобто, от такі варіанти. Ну, але це, кажу, це ті, хто має дар, хто має до цього талант, того, що образотворче мистецтво – це не кожному дано. Якщо там сільським господарством, то можна якось навчитися, от, то вже різьба художня, там, чи морозпис, чи там вишивка якась, чи штво, ну, це вже такий дар, якби, від Бога. Є ще такий тип, як лавра. Чим лавра відрізняється від монастиря, від скита, який ви вже згадали? Лаври – це великі монастирі, які мають певний вплив в регіоні на інші монастирі, обителі, взагалі на церковне життя, тобто крупні такі духовні центри. Це статус їм надається після, ну, рішенням певних там церковних вищих інституцій. Взагалі лаври з'явились, ну, переклад, це як вулиця, тобто це довга вулиця, де живе багато якби людей, от, і перші лаври, вони в пустелі з'явились. Лавра Саве Освященного в юдейській, по-моєму, чи в Йорданській пустелі вона знаходиться на потоці Кедрон, тобто така скалиста місцевість, там оселилися ченці, їх там кілька сотень жило, але так як Сава був великий вчитель, побожний старець, до кого приходили за порадою і навчанням руководством духовного життя, то багато ченців селилося довкола цього монастиря. Якщо там в самому монастирі от їх там жило, там, ну хай там кілька сотень, там до 300, то всі інші там до 5000 жило в околицях, цілі були такі, як певні стежки, вулиці, не в печерах, в якихось там шалашах, халабудах собі будувалися і жили. І сходилися, власне, на спільну молитву. От субота, неділя, субота – це все нічне бдіння було, неділя – літургія соборна, всі разом вони закликали священників, тому що на той час ченці не приймали священного сану. Священники служили літургію, причащалися всі, споживали якусь певну трапезу, що там загальне було, вони досить скудно так харчувалися, і розходилися знов на ці дні, кожен мав якісь там собі послухи, щось робили, щось це, але жили отаким, от це була як лавра. От. Потім вже у нас тут, якби на Русі, то лаври почались от з таких важливих, потужних монастирів, де були такі великі якісь духовні авторитети. Це перше, це Київська лавра, звичайно, Антоній Феодосій. От, почали з убогої печери, але біля них зібрались учні. Це була столиця. Духовний вплив поширювався на столичну ладу. Багато князів, владців, вони приходили за порадами, за благословінням. І, відповідно, робили якісь вклади, розбудовували монастир. Монастир розростався, ну і ми бачимо сьогодні, лавра – це цілий комплекс, це, ну, місто, місце, це, місто у місті. Так, це певне, ну, своїм, там купа споруд, купа всього, велике господарство, скити в інших навіть районах області, і в інших областях, і там якісь певні господарські є в них, ну, надбання. От, ну, і на заході в нас от виник, це Почаївська лавра, тобто Почаївська гора, це таке було місце, печери, куди приходили до Іова, чудотворна ікона, від якої було багато зцілень, так само приходили, біля неї селилось багато ченців, які хотіли цю традицію продовжувати, і надали статус лаври Почаєву там в 19 столітті. Хоча до того це був великий потужний монастир. До речі, Жидичинський монастир, він древніший за Почаївську лавру. І Святогірська лавра, вона фактично наймолодша. В 2005 році, по-моєму, їй дали статус лаври. Це теж на сході України.
в тих крейдових горах, там печери вирубані, там ченці ще кажуть, з 7 століття від єресі іконоборства тікали туди, в ті гори, з імперії, від переслідувань. І вони заснували. На сьогоднішній день там теж, ну, більше 200 ченців, ну, до війни було це. Дуже великий потужний монастир, теж зі своїми скитами. От я от як зараз дивлюсь відео, що зробили з цими монастирями орки. Це просто, це така була краса, це так і було все вибудовано, зроблено, і щоб так знищити. І вони ще називаються православними, армією православною, і вони це все понищили. Ну, мені серце кров'ю обливається. Я два рази плакав, коли горів Нотр-Дам, трансляцію показували, для мене це було дуже таке жах великий. І другий раз, коли згорів їхній дерев'яний скіт на горі, там з дерева повністю, ми ще встигли побувати, побачити це чудо. От, і воно, ну, на жаль, втратили його, оце їхній лаврський храм. То, кажу, це от була третій такий великий потужний монастир, який на сьогодні в Україні, от є три цих лаври. Київська найдревніша, Почаївська і Святогірська, яка зараз, на жаль, дуже в поруйнованому такому стані. Отже, нікуди. Ми хотілося б трошки зупинитися на Києво-Печерській лаврі. Знаємо, що 29 березня закінчився договір національного заповідника із церквою. От, власне, працює комісія, перевіряють, в якому стані зберігали майно. Знаємо, що там знайшли багато прибудов, які заборонено було зводити. І от, власне, предстоятель ПЦУ Епіфаній закликав ченців до єднання з українською церквою. Але діалогу як такого немає. Речі вивозили ченці з лаври, але от їхній намісник, владика Павло Лебідь, каже, не будемо виїжджати, будемо судитися. От, власне, що ви думаєте про цю ситуацію, чим закінчиться це? Ну, владика Павло, він в певній мірі такий шоумен. Він, як його кажуть, епатажний, чи як там, він дуже любить привертати увагу такими різними скандалами, заявами. Відповідно, тут і проявляється оце поняття їхнього смирення, от, і віри в промисел Божий. Тобто, ну, реально їм надавали ці споруди в оренду. Реально те, чим зараз вони хваляться, що вони робили ремонти, відроджували, ну, власне, вони ж це для себе робили в першу чергу. Вони це не робили для України, для народу. Вони там жили і для комфорту свого, свого проживання, вони робили ці ремонти. В принципі, в договірі вони мали це робити, тому що вони зобов'язувались, беручи. Вони бачили, які ці споруди, і вони брали і під себе їх ремонтували і робили. Те, що вони там, ну, забезпечувати лавру треба, там більше 250, по-моєму, ченців було, ну, і десь певні там торгові з'явилися точки церковною атрибутикою. Ну, я як чернець і людина, яка стикається от з нашими реаліями і з розцінками на комунальні послуги, ну, повірте, що в цьому плані ми хоч податків і не платимо, ну, і льгот не маємо. Тобто, і платимо реально, ну, скільки напалив, скільки там води вилив, скільки ти там газу використав, ти маєш заплатити. Причому колись була якась там скидка, що ми як населення платили, релігійні громади. Зараз уже нема, ми як юроорганізація, ми платимо по тих тарифах. От. Відповідно, такий об'єкт отримати, ну, це я не засуджую те, що вони дозволяли от, реалізацію церковної атрибутики на території. Більше того, я скажу, що, ну, от мені як людині з області, з іншої, як там, коли от треба щось там, якісь церковні атрибути закупити, мені було зручно, бо ти приїжджав в Київ, і ти знав, що в Києві ти в лаврі можеш знайти все, що тобі потрібно. Від дрібниці якоїсь, от, це не треба було десь їздити туди-туди. Ти їхав в Київ і знав, що в Києві ти це знайдеш. І ти от, все, що тобі було потрібно, ну, а вся атрибутика, вона робиться штучно. Тобто це не є якихось там заводи, фабрики, в супермаркеті, як ми вже говорили, воно, це одяг наш, це все треба, от воно шиється. От, і штучно, якби.
В цьому випадку, якби я такого не бачу в цьому проблеми і гріха, тому що це центр був паломництва, всі туди їхали, і це було дуже зручно. Ми мали можливість там якби отримати те, що нам було потрібно. От те, що вони поробили, ну так само і з тими, от там каво, ресторани. Це не ресторани були, це були їдальні. І так само я приїжджав з Луцька поїздом на вокзал. Зранку я приходив в Лавру, і мені треба було щось перекусити, поїсти. Я міг зайти, і там, якщо піст, то там і пісні страви, а в Києві знайти в піст в ресторані, ну, це ж зараз почали там кухню робити. Тобто, це було зручно і, ну, було нормально. Те, що вони, звичайно, подобавляли туди, подобудовували от тих різних добудов, там, того всього, от. Ну, це, звичайно, що воно псувало цей зовнішній облік Лаври. Кажуть, там питання стояло її виключити з ЮНЕСКО через ті їхні такі добудови. Там не раз був цей скандал. Тобто ці питання піднімались, ну, але там, звичайно, що вони десь там заглажувались, коли була влада там Януковичів тих всіх на вищому рівні. Готелі теж в монастирі. Ну, от я приїхав, затримався, і мені переночувати, ну, куди мені? Ти в якийсь такий готель, то ти собі в Лаврі, в монастирі, ти пішов на богослужіння і пішов, тобі кімнатку надали за доступну ціну, ти переночував і поїхав куди треба. Тобто не треба ставити, що готель монастирі це щось таке прямо там, як ми бачимо в фільмах, там в Брістолі якісь там з всякими тими, лякаємося цього терміну. Звичайний такий гостьовий будинок, де можна було переночувати. От. Єдине, що кажу, що оцими своїми такими діями, що там десь розширити, знаєш, там він ворота розширяв, розібрав їх в'їзні на дальні печери і потім перемурував, наново зробив, тобто зруйнував старі, а постав вище, бо вантажні машини не могли проїжджати там то. А от. Ну, вони казали, що вантажні могли, вони казали, що і кран не міг проїхати, щоб якісь ремонтні роботи робити, то от, ну, тобто вимушені. Тобто вони виправдання, в принципі, теж якісь певні мають. От. Але те, що в них закінчилась оренда і те, що от знайшли ці порушення, їм справедливо відмінили, сказали, ну, будь ласка, покиньте, або як адміністративні ці споруди, ченців ніхто в плані такому якби не виганяв. Тільки казали, що ну, ченці в юрисдикції Московського патріархату не бажаємо бачити. Тому що остання крапля була, коли от этот дзвон літіть над Росією, співали в Лаврі, в столиці країни, яка воює, яка... Це бачили інтерв'ю в того ченця, кажуть, що Кирил благословляє. Він каже, ні, це все видумки. Ну, які видумки? Ну, ми ж бачили це відео, коли він благословляв ікони, дарував і казав, що ви правим ділом займаєтесь, воюєте в Україні. Дивно і шкода людей, бо переконуєшся в тому, що люди, які просто мають бажання бути обдуреними. Тобто, коли вже правда настільки очевидна, коли ми говорили в 14-х, ну, після 14-го року, що от зрозуміють, коли вже впаде снаряд кожному в двір там, і ми цього боялися, але це прийшло, фактично кожному впало на подвір'я, або в місті, або десь в районі, або пролітали ракети, вони бачили це все, що робиться. І все одно, і далі йде таке виправдання, от, і складається враження, що люди просто от хочуть бути обдуреними. Або інша в мене ще думка, ну, часом так посіщає, що можливо... глибоко в душі вони розуміють, що вони обдурені, але стільки років, будучи задуреними, їм тепер прикро визнати, що вони помінили. І вони любими хапаються за любі соломинки, щоб виправдати, що 30 років їх дурили. Ну, уявіть собі, я колись до Томасу я говорив парафіянам, що не бійтесь, прийде час, визнають все одно. Тобто я був впевнений тільки, ну, не думав, що так швидко. І я тоді казав, кажу, і що тоді буде казати от московський патріархат, який він знайдеться? І ми от зараз бачимо, що, ну, от любими цими, те не так, що які б докази не були, в кінці кінців вони скажуть, що папір не такий, на якому Томас написав, або не таким чорнилом написав, не тою рукою, не з того боку. От любе це, то що кажу, що можливо психологічно в них ще отака травма є, що от, вони, розуміючи, що вони обдурені, що, і що тепер з цим робити, а як визнать? А як, коли вони стільки кричали, нас ображали, зневажали, що ми розхольники, а тепер
визнати, що вони були неправі, що, оказується, вони от замазані тим таким і політичним брудом, і оцим сепаратизмом, колабораціонізмом, то що війна, ну, це, власне, їхня руська ця ідея, руського міру, вона прикликала сюди війну. Тому, можливо, це так є. Кажу, що проти ченців лаври, теж ж кажу, як так, ну, ніхто нічого не має, тільки проти їхньої юрисдикції. Якщо вони хочуть бути в московському патріархаті, в Росії є дві лаври, які не так густо населені, як в нас, особливо в Петербурзі. Будь ласка, їдьте туди, там теж лавра, там теж мощі, собі моліться. Там, там патріарх поруч московський, можете його ліцезріти хоч кожен день. От, але Україна, ну, вже ми повинні дозріти і все-таки довести до кінця, що українська церква повинна бути в Україні. У нас є невеличкий фрагмент із сьогоднішніх подій під Лаврою. Давайте послухаємо. Журналістів здесь, к сожалению, не вижу, а вижу тільки одних клеветників, тому що пішов возвестить, що паспорт пропав во время обысков куда-то. Вони написали, що я вже уїжджаю, що я вивожу своїх рідних. Так з ким в такому случае говорити? Національний заповідник Києво-Печерська лавра. Туди обращай. Завтра він хоче провести комісію, перевірити. Він, якщо представить мені документи, які сказали вчора в ООН, тоді будемо смотрети далі. Всім нам буде велика біда, якщо не встановляться, тому що віра наша канонічна, віра наша правильна, віра наша дідів і предків. Скільки було мучеників, яких і стинали, голови їм оцікали все. Вони не придавали нашу віру. І ми повинні стояти у кожної діти, в кожної сім'ї. Хай вони над цим задумаються, хай вони постоять, тому що біда. Ми не за війну, ми за мир на цій землі, ми за правду, ми хочемо, щоб наше продовження було наших дідів предків. Чого ми повинні? Нам Господь дав життя, нам Господь дав віру. Чого ми повинні когось слухати? Отже, Никодиме, на ваш погляд, як УПЦМП використовуватиме цю картинку такої гонимої і багатостраждальної церкви? Щойно ми слухали слова жінки. Ну, це, власне, не так, як маніпуляцію показують. От, оця жіночка от так емоційно кричить, доказує. Мученики, ми, істинна віра, все. Так, мученики вони були всі Константинопольського, в основному, патріархату. Ченці, святі лаври, вони були в юрисдикції Константинопольського патріархату, і вони канонізовані і стали святими там. Тобто, в Московському патріархаті там одиниці, які були в імперії, що визнані канонізовані, все, а більшість з них. Але люди, коли сказав отець Костянтин фразу священного писання, ну, погине народ мій через нестачу знання. От явний то. Люди, не розуміли, не розібравшись, не копнувши в суть, от їм сказав владика Павел, що от будуть. І головне, що от жінка, да, вона зразу починає маніпулювати прокляттями. В них є діти, в них є сім'ї. От. Оце залякування таке, що відповідати будуть діти, що будуть прокляті, будуть, то зразу наводять такі аналогії з комуністичними часами. Ну, але вибачте, комуністичні часи церкви руйнували, перетворювали в склади. Тут ніхто не збирається руйнувати. Тут навпаки питання зберегти ті церкви від того, що вони їх перероблюють, перелаштовують. Я кажу, скільки років Успенський собор вже відбудований, і в соборі вони тримають могилу, відновили гробницю, по-моєму, якось там князя Румянцева Задунайського чи когось. І до цього часу не відновлена гробниця Константина Острозького, який був православним, будував храми, тільки воював проти Москви. На Орші розбив московське військо, і за це Москва дуже на нього була зла. І коли собор підірвали, от собор відбудували, а його надгробок так і до цих пір не відновлений. Кажуть, що в дзвіниці литовська влада його своїм коштом відновлює, бо вони вважають його своїм героєм. Так само він був, по-моєму, старостою Віленським, ну,
тобто воєводою Вілимським, це дуже в Речі Посполитій серйозна була посада. І вони вважають його якби за свого. І вони своїм коштом зараз це надгробія відновлюють, то там десь в дзвіниці їм виділили місце, щоб до цього часу навіть не позначене те місце, де була гробниця князя Константина Острозького. Зате того москаля Румянцева чи якого там того перенесли, поставили і там вази з квітками стоять. Я свідок, кажу, а хто це такий? Ну це, каже він, якийсь там похід був, чи Пруцький, чи який, то він був похований з Петром Першим, чи що він там разом воював, то він заслужив. То Столипіна могила в Лаврі лежить, ухожена, доглянута. От. Це. Тобто, ну, вони на оцих всіх речах, вони історії не знають, вони маніпулюють, у них таке поняття, що от це відбудувала, вони відбудували, то Успенський собор відбудовувала українська влада з податків, які платили українці всі, тобто так само і наші представники Київського патріархату, тому що це з бюджету виділялись кошти, щоб відновити святиню. І ми маємо таке саме право звершувати там богослужіння. Те, що вони там служили, налагодили своє богослужіння, ну це ну, хотіли, зробили, їхня можливість була така. Та в нас такої можливості не було, бо нас туди не допускали. Сьогодні вони це пред'являють, і от оці жіночки екзальтовані, вони кричать, вони плачуть. Це те, що така гра на публіку, що от такі нещасні, то вони мучеників згадують. Так мученики за Христа страждали, а за що страждає владика Павло? За те, що порушив закони, за те, що наробив таких ділов, за те, що принижував журналістів, поліцейських всіх там, вів себе як хам і догрався, нарешті на нього знайшли управу. І тепер він плаче оцим жіночкам, доказує, що от він такий гонимий, і вони на себе приміряють оцю гонимість. От, страдали, а відповідати будуть ваші діти, бо Бог вас покарає. Ну, тобто пряма така маніпуляція на от таких середньостатистичних людях, яким за роботу і нема коли сісти, розібратися в питаннях історії, віри. От. Але оцей страх сакральний того, що можуть бути прокляті, що можуть постраждати майбутні покоління діти, вони дають їм таке виправлення. Не задумуватись, бо батюшка сказав, ну це віра наших отців, наших там предків. Наших. Так наші предки були в Константинопольському патріархаті, от, якщо вже так брати. Московський загарба в нас незаконно так само, і ще там, ну, тобто це от, давайте вже тоді по правді говорити, як. Але ні, от нам патріарх московський за один чоловік, я краще поцілую руку московського патріарха, чим туфлю папи римського. От в них цей такий страх, от їх це ляка, бо заставлять вас цілувати там, кого там, от, тих розкольників, єретиків, чи ще там, якби то. І вони на це ведуться, і от ви бачите, що їх знімають, в них ще оці емоції проявляються, і вони зразу, от, зразу переключаються на маніпуляцію. Ніякого конструктиву, ніякого, з того, що вони сказали, оця жінка, я не почув жодного. То мученики страдали. Добре, за що страдали? За віру, за Христа. Ви за що страждаєте? За порушення закону? Ну, то це при чому тут ваші тоді страждання? Чого ви тоді плачете? Ну, наскільки я розумію, основна вимога від держави було те, щоб порвати врешті з московським патріархатом, але владика Лебідь вибрав трошки іншу стратегію, от, Не українізації я думаю, що, лаври. Що, можливо, ну, і блаженніший Онуфрій як би там хотів би щось зробити, але там от оцей владика Лєбідь і Паканич Антоній, це два адепта явних таких от прокремлівських, які просто такі як контролюючі по боках від Онуфрія, щоб він нікуди в шах ліво, шах право. І вони не дають от прийняти якихось таких доленосних серйозних рішень. Тобто вони оце приносять ці наративи, через них от має вплив Москва на УПЦ, і вони от, от таку мутну роблять водичку, бо в мутній водичці легше рибку ловить. От, тобто, ми от там, ми не є. Ну як не є? А де тоді ваш предстоятель? Чому він не в диптиху не числиться? Чому патріарх московський є в списку предстоятелів Онуфрія? Ну, бо ми через московську з'єднуємо. Ну, то почекайте, то через московську. А чому не через українську? Чому не через Київ? Чому? Ну, Епіфаній в цьому списку є. Вас не. Ну, от. Але оці маніпуляції таке, ми відмовились, ми там то, мені здається, воно і так уже видно. Ну, чесно кажучи, вже навіть і набридло кожен раз це говорити. І шкода, що цих людей, що вони, ну, вони не хочуть чути. От які б ти аргументи їм не наводив, на жаль, вони от будуть тобі кричати, будуть закривати вуха.
От будуть те, щоб тільки це про тих, як Христос сказав, мають очі не бачать, мають вуха не чують. Колись старшу жіночку одну я прийшов ввечері посповідати, причастити, їй було недобре, вона боялась померти, не напутство над дарами. А племінниця її жила в неї на квартирі з дітьми, вона була московського патріархату. То вона як почула, що я прийшов, я почав читати молитви українською мовою, вона сама почала щось співати собі в кімнаті, а дітей отако обняла, закрила вуха, щоб діти не чули молитву українською мовою. Це, ну, оце нормально, тобто, ну, я ж не Вельзевула призивав, я до Бога звертався, до того самого Бога, до якого ти, але своєю рідною мовою. Мені так зрозуміло. Ну, тобі це не, ти слов'янську, знаєш, ти сформуєш, добре, будь ласка, но що ти робиш, як ти, що діти бачать, як ти їх виховуєш, що то це таким, хімн. Тобто ненависть до своєї мови, тобто якусь неповноцінність виховуєш в них поняття того всього. От. І чоловік цієї жіночки, я вже виходив, ну, закінчував, і він з сльозами, він каже, подивіться, що в мене в хаті робиться. Він двері відкриває, вона отак їх вуха їм позакривала, і щось там на слов'янські співає, якийсь там торпар, от, щоб так само не чути, от, розмити мої слова, те, що я от молитви читав перед Євхаристом на українську мову. Ну, то про що можна говорити? То людина не то, що вона не має бажання, вона все робить для того, щоб не почути правди. От вона знає от своє, баба яга проти. Все. Закликаємо до критичного мислення так, людей. Так, в першу чергу. Тільки на цьому теж вони маніпулюють, що от вас не повинно бути ніяких сумнівів. От Адам послухав змія, от нашептав йому, і от він то. А ви стойте в істинній вірі, от ви там, ваша віра права. І от, на жаль, от ці маніпуляції, вони отак на цих людей і впливають. І вони не задумуються, чого так. Бо гоніння прийшли, бо старці сказали, бо святий отець сказали, як іде, от, в чому гоніння, через що. Що хтось забороняється, церкви закриті, от говориш з їхніми тептами. Ну, бо в нас в селі забрали церкву ПЦУшники. Кажу, як забрали? Ну, кажу, забрали це десь, забрали, закрили, там зробили склад і не пускають людей. Кажу, вона відкрита? Ну, да, вони там служать, як то. Ну, тобто, церква відкрита, людей пускають. Ну, то вони там ходять, як це. Ну, кажу, а от у вас? Ні, ну, то якби прийшов, бо я думаю, теж мене не... Ну, то кажу, то знаєш, як забрали? То рішенням голосування вона перейшла в іншу юрисдикцію, але вона для вас відкрита, ніхто вам не сказав, що ви тепер не маєте права, тобто вас її не забрали. Вона поміняла юрисдикцію, тому самому Богу моляться, служби ті самі, устав той самий, все, будь ласка. Але вони от наратив забрали, нас забрали церкву. Отже, Никодиме, дякую вам за роз'яснення і за те, що завітали на програму. Дякую за можливість говорити. Будемо надіятися, що правда Божа, вона все-таки візьме верх і Господь оту духовну глухоту і сліпоту він зцілить в цих людях, і вони зрозуміють. Головне нам не спаскузитися, і щоб ми цих людей потім змогли простити і прийняти. От оце в нас, щоб ми не стали такими, не робили так, як вони. Коли вони захочуть, ну, навернутися, і ми не почали казати, ну, ми ж вам казали, ну ми ж такі, оце треба. Нам оце буде ще важче проявити отаку християнську позицію. Але треба, от до цього вже закликаємо. Для того і піст наш, щоб ми себе могли підготувати. Так що дай нам Боже, спаси Господи. Що ж, гостем нашої програми сьогодні був ігумен Никодим Смілий, намісник Луцького братського Христово-Звиженського монастиря. Традиційно у студії працювала Марія Вавренюк. Бережіть себе, своїх рідних і побачимось уже за тиждень. Партнер трансляції – компанія «Вест Автохаб».